У Довгинзерському районі працює один пункт видачі проднаборів для переселенців у 65-й гімназії. З самого ранку тут людно. До пункту приходять переважно жінки з дітьми, які знайшли прихисток у Кривому Розі. Ми з Великої Олександрівки, тут на Леоніда Бородича проживаємо. У мене дитина. Великоолександрівський район, СМТ Кар'єрна. Хороша допомога. Вікторія 3 тижні тому приїхала до Кривого Рогу з селища міського типу Нова Маячка, що на Херсонщині. Каже, скористалася можливістю поповнити запас харчів, адже щодня треба годувати дітей, а роботу ще не знайшла. Дуже потрібно. Так, макарони, що ще? Рис. Це паста, я так розумію, да? Те, що, ну, як треба для того, щоб годувати, їсти і прокормити дітей. Я думаю, що нам вистачить. У цих пакунках більше 10 кілограмів продуктів довготривалого зберігання. Видачу допомоги для переселенців організувала військова адміністрація Кривого Рогу спільно з міжнародною неурядовою організацією Save the Children. Процедура отримання проднаборів займає не більше 5 хвилин. Прийти можна у будь-який зручний час. Ну, нам позвонили вчора. Відомили, запросили сьогодні прийти до 15 годин. Дуже дякуємо. Шановні внутрішньо переміщені особи, які мешкають в нашому місті, особливо в Довгинцівському районі, ми запрошуємо вас прийти і отримати гуманітарну допомогу. Ми працюємо з 9 години до 15, чергів тут немає, всіх ми обслужимо своєчасно і всі отримують допомогу. Отримують продуктові набори 2 категорії внутрішньо переміщених осіб, що не мешкають у міських закладах компактного проживання. Це родини, які виховують дітей до 18 років, та люди похилого віку, яким за 60. Пункти видачі допомоги для переселенців працюватимуть, доки у цьому буде потреба. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.